Хмельницький. Я вітаю вас всіх сьогоднішнім святом. Ви, мабуть, всіх добре знаєте, що у нас сьогодні річниця нашого міста. 222 роки, як заснувалось наше місто. Ми сьогодні святкуємо день заснування нашого міста. Я всіх вітаю з цим святом. Бажаю вам мирного неба. Бажаю вам всіх успіхів, бажаю, щоб у кожній сім'ї, в кожній родині, в кожному колективу була злагода і добробут. Бажаю вам всім бути успішними в цьому житті. Ми сьогодні вітаємо багато гостей. До нас прибули на свято із Польщі, з міста Родомсько, із Грузії сонячної, ви знаєте, приїхали гості. А у нас в музеї ми презентуємо виставку дуже поважного художника, заслуженого діяча мистецтв Булавіцького Івана Яковича. Ми цю виставку присвячуємо дню нашого міста. Я хочу надати слово нашому міському голові Віталію Дмитровичу Лукову, привітати відкриття нашої виставки. Будь ласка. В таких залах і в таких місцях взагалі бажано менше говорити. Тут потрібно ходити, мовчати. Дивитись, мовчати, думати, знову дивитись, порівнювати і радіти життю, і радіти тому, що ми це можемо робити, оскільки, слава Богу, над нашим містом мирне небо, ми можемо спокійно радіти життю, ми можемо приймати мистецькі виставки, ми можемо дякувати митцям, які можуть поділитися тим, як вони по-іншому дивляться на світ, ми можемо подивитися на світ навколо нас їх очима, порівняти свої думки і далі в своєму житті творити добро, не розраховуючи чи не очікуючи на відповідь, а знаючи, бути впевненим в тому, що відповідь буде, тому що на добро обов'язково відповідається добро. З ним міста вас, з ним радості для нашого міста. Я впевнений в тому, що наше місто чекає ще не одна така прекрасна творча зустріч, оскільки ми з вами як громада відрізняємось від багатьох невеличких громад нашої України, маючи ось такий чудовий об'єкт, як музей, який колись подарував нам видатний наш земляк Кібрів. І нам вдалося його не тільки зберегти, а і зробити ще краще і передати наступним поколінням. І ви далі це маєте зробити теж. Тому що, повірте мені, зараз збудувати такий об'єкт для малого міста – це фактично недосяжна мета. Те, що ми могли це зберегти, це робить честь нашій громаді. Цим ми вирізняємось від інших тим, що ми розуміємо, що не тільки звичайними побутовими речами живе людина. Ще раз вас вітаю з нашим святом прекрасним, вітаю наших гостей, дякуємо їм за те, що вони відгукнулись на наше запрошення. І бажаю вам гарного, приємного перегляду, можливості побути, постояти спокійно і помовчати, і подумати. Це, знову ж таки, це не кожному дано. Спробуйте, ви побачите, наскільки це цікаво. Повинна бути і, звичайно, пауза музикальна. Я запрошую викладачів музикальної школи нас порадувати теж. Thank you.
трошки познайомилися так близько із творчістю художника. І думаємо, що це дуже великий талант і дуже високе натхнення, щоб займатися ось такою різноплановою образотворчою діяльністю. Іван Дякович нам показав свої роботи, ось на фотокартках ми бачимо його скульптури, які розташовані в різних містах нашої України, а також за кордоном. Ми також бачимо дуже багато чудових, прозорих акварелей. Ми дуже бачимо з вами тут і інші роботи, от літографія є, є офорти. Я хочу сказати, що таких художників, мабуть, просто дуже просто одиниці, які б займалися такою широкою образотворчою діяльністю. Ми дуже вдячні Івану Яковичу за те, що він допоміг нам ось організувати таку виставку, що погодився дати свої картини ось в цей далекий наше місто Вознесенське. І хочу я надати йому слово. Будь ласка, Іван Якович. Уважаемые присутствующие, я полностью поддерживаю тех, кто передо мной выступал, и также поздравляю вас с праздником этого славного исторического города Вознесенск, как вначале называлось поселение Соколы, сегодня Вознесенск, тоже красивое, можно сказать, библейское, православное такое название, Вознесение, Вознесенск. Дай Бог, чтобы у вас в душах всегда было это Вознесение духовное. Ну, а мне, как художнику, всегда приятно выставляться в музеях. Ну, особенно для меня было волнительно и приятно сегодня на душе, что такой славный музей, который существует у вас в городе, музей имени замечательного, большого, разнопланового также художника, как Кибрик был. И я должен сказать, что ну, мало какие столичные города могут похвастаться, вот прямо так скажем, похвастаться таким замечательным архитектурным сооружением, которое несет для, казалось бы, не очень большого городка такой большой пласт духовности. Потому что та коллекция, которая существует в этом музее, это мировая коллекция. И это то, что мы видим в залах. Я давно был в Вознесенске. Это поражает. Это оригинальные вещи. И когда мне предложили выставиться в этих залах, то я, ну как я мог отказаться, когда я работаю в литографии, как вы сказали, и в афортах. Вот. А это перекликается техника, я не говорю о достижениях. Вот. Стыдно сравниваться с таким великим мастером. Но по техникам и живопись, и я и масляная у меня живопись. И в Кибрика последние годы душевное такое отдушины он себе позволял маслом писать, отдыхая. Ну, в принципе, мы тоже, когда работаем, отдыхаем, честно говоря, когда особенно получается работа. Но для нас это, ну, может, физически где-то трудновато, особенно в скульптуре. А последние годы я работаю скульптуры и бывают часто на симпозиях, где выполняются большие скульптурные произведения в такой сложной технике, как мрамор, гранит, песчаник, ракушняк, ну, камни. Это для парковых скульптур городов. Вот. Ну а то, что касается моей экспозиции, вот, сегодня я не присутствовал. Обычно, когда это недалеко, там, в Николаеве или где-то, автор привозит свою выставку и делает экспозицию по своему усмотрению, как он считает, какая работа с какой соседствует, содружествует, чтобы они не
мешались друг в дружке, так сказать. Они тоже как дети, они тоже наши дети живут. И если, не дай Бог, мы увидим, что в экспозиции они не сотрудничают, не дружат, то мы переделаем экспозицию. И поэтому, когда мы добирались сюда, у меня в душе было какое-то сомнение. Я не видел этот выставочный зал, очень прекрасный, тем более после реконструкции. Он просто создан для того, чтобы передвижные, персональные, групповые выставки делать в этом зале. Большое спасибо вот работникам, которые просто угадали, как бы я хотел видеть свою выставку. Честно говорю, очень здорово. Спасибо музыкантам, которые посвятили мне такое прекрасное исполнение. Пожалуйста, смотрите. Ну так я так и вижу по глазам. Видите, это как раз вы эти слова и сказали. Вот это такие, это не просто день. А теперь, ребята, я приглашаю вас всех посмотреть еще раз выставку, полюбоваться картинами, оставить в своей душе вот тот огонек красоты, вот этого вдохновения художника, который вложил эту каждую картину в свою душу. Тут есть такие картины, ребята, которые вы нигде вообще в мире не увидите. Есть картины, которые просто притягивают. Вот перед вами вот этот портрет Шмидта. Вы только внимательно смотрите. Это живое лицо, которое выступает из камня. Это художник продумал. Это художник не спал ночами, думал, как это все изобразить. В конце концов у него пришла идея, вот такая мысль. И он ее изобразил. Я, например, просто восхищена вот такой изумительной композицией. Thank you.
хочу дуже подякувати Івану Яковичу за таку гарну виставку в нашому місті Вознесенську, що показує для нас, молодих спеціалістів, такий приклад творчої і громадської діяльності. Коли я знайомилася з біографією вашою, то я була дуже вражена, що художник займається не тільки творчою, а ще й громадською діяльністю. От, тому дуже вам дякуємо, що робите багато для Миколаєва. І так як ми, це наша область, то і для нас так само. Дуже вам дякую. Бажаю вам так надалі працювати, дуже багато вам творчих досягнень, натхнень і далі бути прикладом для молодих художників Миколаївщини і всієї країни, і не тільки. Дуже дякую. Дякую.